Відомий французький письменник, а він був ще якраз військовим льотчиком, Антуан де Сент-Екзюпері, у 1935 році, коли його літак зазнав аварії у пустелі Лівану, написав тоді, що вода – це саме життя, вода – це найбільше багатство у світі. Саме тому підприємство «Інфокс Водоканал» наразі це те підприємство, яке повинно сьогодні працювати безперебійно та виконувати свої основні функції – постачати воду у домівки одеситів та здійснювати водовідведення. Що стосується воєнного часу, то, на жаль, війна вона внесла корективи у роботу аналогічних підприємств по всій Україні, те саме можна сказати про «Інфокс Водоканал». Але ці корективи вони стосуються, в першу чергу, заходів безпеки як для наших споживачів, так і для безпеки безпосередньо працівників. Також це стосується необхідності поповнення своєчасного запасів на тривалий період. Що стосується заходів безпеки? Перше, ми призупинили тимчасову роботу абонентських відділів і все обслуговування переведено в режим онлайн. Повірки лічильників води, походи контролерів, вони не відбуваються. Всю необхідну інформацію можна отримувати цілодобово у нашому контакт-центрі. Є телефон, який безкоштовний для всіх мобільних операторів, для стаціонарних телефонів. Це 0800 307 505. Наш контакт-центр працює цілодобово. Він може надати відповіді на будь-які питання. І туди можна звернутися у необхідності аварійних заявок, уточнення інформації про заборгованість, про лічильник води, про пломбу. Будь-які питання ми надаємо цілодобову відповідь. Також у нас працюють онлайн-сервіси, чат-боти, особистий кабінет на нашому офіційному сайті, а також сторінки підприємства в мережі і Facebook. Ці всі онлайн-сервіси працюють і вони ними користуються дуже активно наші споживачі. Що нам завдає дуже великого клопоту? В першу чергу це фейки. Ми з ними боремося постійно і, на жаль, вони вилазять, звідки їх не чекають. І ми хочемо сказати нашим споживачам, що нема жодних підстав для будь-якої паніки. Підприємство працює в штатному режимі, я б сказав, навіть у посиленому 24/7. У нас на роботу виходить щодоби декілька тисяч працівників. Наразі чергують постійно не менше 20 бригад. І наші лаборанти проводять цілодобові аналізи питної води по більш ніж 100 точкам і по більш ніж 50 критеріям. Очищення води проводиться на австрійському обладнанні, вода відповідає всім критеріям питної і жодних економій, як там писали у фейках, на реагентах, ще чомусь не відбувалося, відбуватися теоретично, практично не може. За це є кримінальна відповідальність за розповсюдження таких фейків, і вже ми дуже успішно працюємо у цьому напрямку з правоохоронними органами, як це повинно бути по законодавству. Я декілька приведу цікавих цифр. Якщо беремо за добу, ми постачаємо в домівки одеситів зараз близько 250 мільйонів літрів питної води. Ми очищаємо порядка 160 тисяч кубічних метрів стоків. При цьому, щоб працювати у такому режимі, нам за одну добу потрібно нашому підприємству 320 тисяч кіловат енергії. Вдумайтесь у ці цифри. Півтори тонни реагентів для очищення води, півтонни коагулянту і 2,5 тонни паливно-мастильних матеріалів. Це все тільки за одну добу. Звичайно, основне наше завдання у даному випадку – це формувати постійний запас, щоб підприємство могло працювати у будь-яких обставин, не дивлячись ні на що. Ми це робимо, я наголошую на цьому увагу, що ми постійно оновлюємо запас наших реагентів, необхідних матеріалів і готові працювати надійно, щоб не було жодних підстав для паніки для наших споживачів. У свою чергу ми дуже вдячні нашим відповідальним споживачам, всім одеситам, за підтримку, яку вони надають своїми вчасними оплатами. Хочу відмітити, що ми фіксуємо дуже велику кількість онлайн-платежів, і навіть платежі йдуть не тільки, от більшість платежів – це у нас Польща, Румунія, тобто ті країни, де знаходиться більшість одеситів, але є навіть такі Кейптаун, Австралія, Уганда, Індонезія.
є дуже екзотичні міста і країни, з яких одесити онлайн проводять платежі за послуги, надані за січень, за лютий. Тобто ця ситуація є контрольованою і доволі таки стабільною, так що поводів для паніки немає, все буде добре, все буде Україна.